Вони вскривали до кості руку в трьох місцях. Мама сказала на третій день: приїжджай, бо можеш не встигнути. Почала відмовляти печінка, почався набряк серця, набряк легенів. Я думав, це кінець. Чи вдалося лікарям встановити, внаслідок чого стався сепсис? Аліно, насправді, ну, жесть. О 12:30 вона тільки написала мені слово «жива». Чи будеш ти подавати до суду на лікарню? Це проблема загалом стану наших міських лікарень. Як ти себе на даний момент почуваєш? Досі маю тахікардію, п'ю дуже коштовні ліки для печінки, для відновлення. У мене з'явилася шалена тривожність. Зараз у мене залишається два виходи. Або електрошокова терапія, тобто це підсмажити, грубо кажучи, мізки, або спробувати вагітність. Чи ви думали про це з Валентином? Ми дуже давно вже хочемо дитину. Вона тримається. Вона якось ці роки вона навчилася себе внутрішньо витягати. В небесної канцелярії вже втомилися від прізвища Тишкевич. Дорогі глядачі, усім вітання. Перш ніж ми перейдемо до розмови з Катериною Тишкевич, українською акторкою. Місяць назад усіх сколихнула приголомшлива, страшна новина про те, що Катруся перебуває у комі внаслідок сепсису. Її чоловік, український актор Валентин Томусяк, тоді оголосив збір на лікування Каті. Дякую від себе окремо усім, хто в моїй спільноті долучився до збору. Сьогодні Катя вже вдома, проходить період реабілітації. Я з перших вуст маю змогу дізнатися про все, що відбулося. Катя погодилася люб'язно дати ексклюзивне інтерв'ю. Катруся ще перебуває в такому доволі непевному стані, але сподіваюся, що сьогодні ви почуєте відповіді на всі запитання і мої, і ваші, які ви мені писали. Але перш ніж ми перейдемо до нашого інтерв'ю, поставте вже вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. Долучайтеся взагалі коментарі. Можливо, вам відгукуються ті чи інші теми. Усім заздалегідь дякую. Катю, я тебе неймовірно, навіть не рада, а щаслива бачити усміхненою. Я зараз одразу скажу, це інтерв'ю пишеться в суботу, за 2 дні до виходу. Вчора ти вийшла в Instagram Stories на своїй сторінці. Ми дамо посилання на твій Instagram, тому що хто не знає, твоя основна сторінка була заблокована назавжди, твій аккаунт. Тому підписуйтесь, будь ласка, на Катрусю. Також посилання буде в описі до цього відео. Я одразу тобі написала, тому що я бачила, як сильно переймалася моя аудиторія за твоє здоров'я, коли все відбувалося. Але хочеться про все по порядку, з твого дозволу. Привіт, Аліночко, і я теж рада тебе бачити, тому що ми з тобою зустрічалися минулого разу у нас вдома, і ти мені вже як рідна, тому хотілося поговорити саме з тобою, бо інтерв'ю – це все одно завжди якесь напруження і стрес. Мені зараз цього треба уникати, тому рада, що саме з тобою зможу поділитися. І так, я не просто так вийшла в Інстаграм вчора. Я довгий час там не з'являлася, і це тому, що мені бракувало сил, і тому що, чесно кажучи, хотіла прийти вже з новинами, що я прям супер здорова і чекайте від мене нових ролей і так далі, тому що хотіла сказати, що голова не болить, бо насправді після коми вона не боліла в мене аж 2 тижні, і я хотіла запевнитися в тому, що це вже позаду. Але, на жаль, стали створюватися акаунти фейкові і продовжували казати про збори, якого немає. Збір був лише тоді, коли я була в реанімації один день. А в тіктоці якась група шахраїв почала це створювати, я зрозуміла, що мовчати вже не можна, і треба виходити в ефір і казати. Ого, приголомшлива новина, тому що я не бачила жодних зборів. Я побачила вже в тебе в сторіс вчора, що ти публікуєш сторінки, пишеш, що це фейк. Люди, будь ласка, не долучайтеся до збору. От, власне, зараз також хочу застерегти всіх своїх глядачів. Катя закрила збір, наскільки мені відомо, Валентин тоді закрив збір. В той же день він усім подякував. Ми з тобою окремо проговоримо це питання. Тому, будь ласка, правильно я розумію, Катруся зараз і її родина ні на що не збирає? Ні, взагалі ні. Ми не очікували, що взагалі буде така сума. Тому тоді була
дійсно важлива цей збір через те, що не було зрозуміло, скільки я буду в комі. І реанімація це кожен день, ну це великі гроші. А наразі я вдома, і в нас ще залишилася ну значна сума, тому не потребую. Катю, коли рік назад ми зустрічалися у вас вдома, я прикріплю посилання, хто не бачив ще наше велике інтерв'ю з тобою і з Валентином. Ти говорила про те, що діагнозу так і не встановлено. Хто не знає, у тебе скільки вже років мігрені періодичні? 8 років, 9-й вже пішов. Скажи мені, будь ласка, за цей рік чи відбулося щось у процесі лікування? Чи встановили діагноз? Тому що я знаю, що ти шукала лікарів, спосіб лікування на Балі. Взагалі, розкажи, що відбувалося? Так, я поїхала на Балі, тому що хотіла віднайти якесь нетрадиційне рішення, а там цьому сприяє все. Тобто це йога, медитація, дихальні техніки. І я там займалася цим, мені вдалося зовсім злізти з препаратів, які трошки полегшували стан, але не ну я не почувала себе все одно здоровою, а на організм вони впливали досить суттєво, негативно я маю на увазі. Тому я там зійшла з препаратів, перестала вживати алкоголь, перейшла на вегетаріанство. Ну дуже багато роботи було пророблено саме духовною, і в мене почався, я так сподіваюся, що він вже почався духовний шлях. Я цьому дуже-дуже рада. А на головні болі сказати, що це вплинуло суттєво, то ні. Мені просто стало більш зрозуміло, чому це так, що в кожного своя доля, є якась місія на цій планеті, і, мабуть, я ще щось недозрозуміла, якщо воно мене не покидає досі. Тому що Балі дало мені багато у плані, в сенсі розуміння взагалі ширше масштабу, щоб не звинувачувати лікарів, що вони не бачать причини чи когось ще, а розуміти, що ну це от мій шлях, я так іду. І в кого просити на сили на це? Ну тільки в Бога. І я до цього була досить. Не те, що я не вірила в Бога, я вірила у Всесвіт, у щось таке в абсолют. А зараз у мене зовсім інше розуміння, і для мене тепер молитви це не щось дивне. Тобто я вдячна цьому періоду Балі, який мені відкрив очі і дозволив ширше дивитися на світ. Це дало набагато більше внутрішньої опори, любові, опори на Бога. Але питання з головою не вирішило, і я все одно живу з цим щодня. Тож отак. Скільки ти перебувала на Балі? Загалом 7 місяців вийшло, що я там була. Дуже важко було без Валіка. Але ж я знала, за чим я їду, і були дуже великі сподівання, що та терапія допоможе. По-перше, вивести мене з війни було важливо, бо фонова тривожність не сприяє моєму одужанню. Я не можу сказати, що я лякаюся зараз сирен, чи ми бігаємо постійно в укриття. Ні, на жаль, для багатьох українців це вже стала така наша реальність, наша буденність. Але це, якщо ми говоримо про свідомі якісь штуки, а підсвідомість все одно це фонова тривожність, і ми вирішили тоді, що мені варто було поїхати. Зараз вже не поїду, бо без Валіка катастрофа, не можу я взагалі без нього так довго. Ти говорила про те, що з початком повномасштабного вторгнення тобі перестали допомагати навіть сильні антидепресанти, на яких ти сиділа. Так, є певна група антидепресантів, впливаючих саме на хронічний біль. Їх декілька. Я сиділа на самому старому антидепресанті, тобто його придумали ще дуже давно, тому він має дуже багато побічних дій. Ну така, що візуально ви можете побачити, це зайва вага. Я постійно скидала, набирала. Тобто, коли не пила його, то скидала, пила, набирала. Але і так він мене тримав в схемі з іншими нейролептиками і іншими ліками. Він мене тримав. А стрес повномасштабно, воно вибило. Щось там пішло не так, і все. І я потім зробила тоді перерву, не пила його півроку десь, і він запрацював на 2 тижні. Тобто, загалом за 2 роки у мене було 2 тижні без головного болю. 2 тижні, коли я повернула той антидепресант, він трошки попрацював, і ще було 2 тижні, от зараз після коми. А так. Коли ти повернулася, ти сказала про те в своїх інстаграм-сторіс, що лягти в психіатричну лікарню було твоїм свідомим рішенням. Розкажи, будь ласка, як ти до цього прийшла і чому саме психіатрична лікарня?
Так, це було моє добровільне рішення. Мене там ніхто не вчиняв. Чому? Тому що я в той час працювала з психотерапевтом, яка була завідуючою в тому відділенні, і в неї, ну, вона дуже зайнята, в неї дуже багато пацієнтів, і її пропозицією було, щоб я туди лягла, і ми могли в її перервах, у вільні її віконця, працювати ще психотерапевтично. І, звісно, щоб вона могла спостерігати мою реакцію на цей новий для мене антидепресант. Тож, тому я, ну, опинилася там. Ти займаєшся з психотерапевтами вже скільки років? А загальна психотерапія в мене така, щоб раз на тиждень або двічі на тиждень, це 2 роки і пару місяців. Кажуть, що для того, щоб отримати реальні результати, має пройти 5 років, а колись і 7. Але знов-таки я дуже активна в цьому і не лінива, тому сподіваюся, що в мене результат буде набагато раніше. Чи правильно я розумію, що антидепресант, який тобі виписав лікар, його потрібно було вводити медикаментозно за допомогою крапельниці? Його можна приймати в пігулках, але швидше ефект настає, якщо це робити внутрівенно. Але я була вже в такому стані виснаження, що я хотіла швидше, швидше, більші дози, щось зробіть, бо я просто не можу вже терпіти. Тобто я приїхала туди в дуже поганому стані, і я прям просила, просила, врятуйте вже мене, бо я не можу це терпіти. Тобто, отак. Тому внутрівенно. Скільки пройшло Так. часу від моменту, коли ти лягла і почала приймати цей антидепресант, до моменту, коли в тебе стався сепсис? Пройшло усього 3 дні, і ввечері 3-го дня в мене почала боліти кисть руки, і піднялася температура там, в лікарні. І я попросила зняти катетер, бо катетер може стояти, здається, від 3 до 5, здається, днів. Але коли я відчула болісні якісь відчуття, я попросила його вже зняти, і ми там побачили синець. Синець невеликий, тобто це не було щось катастрофічне. Але що мене налякало, що ввечері 3-го дня я читала книжку, хотіла трошки поспати, і відчула, що в мене якось дуже зашвидко б'ється серце. А це, ну, незвично для мене, і це якась тривожність через це серцебиття піднялася. І ми поміряли температуру, і вона була 38,5. Тож я пішла до медсестри і попросила зняти катетер, вона його зняла, і нічого страшного начебто не було. Але вночі піднялася ще вища температура, і мені вже там в лікарні кололи анальгін з дімедролом. І наступний ранок просто ми вирішили, що, мабуть, я захворіла там на ковід чи грип, і це якийсь доєднався вірус, і мене варто забрати додому. І мене забрала мама, приїхала зі мною мама і забрала мене додому. Хто не знає, в тебе мама просто лікар? Так, моя мама невролог, і також вона головний лікар медичного центру. Якщо можна, з твого дозволу, покажи, будь ласка, руку, тому що ти показувала в своєму інстаграмі, в сторіс. Я так розумію, що в тебе досі не зажила рана від катетеру. Ні, це вже не катетер, це вже наслідки операції. В мене насправді 3 таких шви, тобто я спеціально вдягнула, щоб це не було видно, ще отут і отут. Це було серйозне втручання, бо в лікарів вони мали виключити, що там зсередини немає некрозу чи чогось такого. Тобто вони вскривали до кості руку в 3 місцях. І, ну, це такі прям діри були. Але зараз воно вже стягується, тож я вже навіть не ходжу на перев'язки. Це вже просто, ну, як рубці, і це, звісно, буде потребувати косметологічного втручання, да, щоб, бо мені як акторці з такою рукою, ну, не грати певні ролі. То я сподіваюся, що це будуть як ниточки, але зараз це ще виглядає так собі. Ми повернемося до цієї операції. Давай поговоримо, що відбувалося після того, як тебе забрали з психіатричної лікарні. Я була вдома, і на наступний день я побачила, що цей синець, який після катетеру, він там є почервоніння, і воно як повзе вгору. Тож якийсь процес запалення відбувається. Але на це теж не дуже звертала увагу, бо це називається тромбофлебіт, і таке буває після встановки катетеру, і це нічого страшного, воно мало пройти само по собі. Але температура шкалила, продовжувала десь під 40 шкалити, і ми збивали її.
парацетамолом, німусілом, але вона не дуже хотіла збиватися. Це насторожувало. Але знов таки, коли ковід, то це може бути. І я ще 2 дні побула вдома. П'ятниця, субота, неділя, 3 дні я побула вдома, і на ранок, неділі, я прокинулась, що вже щось іде точно не так, бо це якийсь бред. І я розбудила маму і сказала, що, мабуть, треба викликати швидку. І тоді ми викликали приватну швидку Одрекс, в якій я застрахована. Тобі було погано, ви викликали швидку, ти приїхала в приватну лікарню. Що відбувалося далі до того моменту, який ти пам'ятаєш? Приїхала швидка, і мої скарги були в основному на те, що в мене болить рука, температура, слабкість. Вони поміряли мені тиск, він був занізький. Ну, їх це стурбувало, і вони одразу зробили тести, експрес-тести на ковід і на грип, і вони були негативними. Тож ми зрозуміли, що це навряд чи вірус, і що це щось інше, і вони одразу сказали, що везуть мене туди, в лікарню. Там раз зробили вже більш точні тести, які теж показали, що це не вірус. А рука почала, якщо вдома це ще було просто, що вона трошечки набрякла і це почервоніння, то тут вона почала вже боліти і набрякати все більше вже на очах. Тобто стало зрозуміло, що причина там. І чесно кажучи, мій стан погіршився настільки, що я мало що пам'ятаю. В мене все змішалося в одну картину, як що було до коми, що було після коми. Це все було такий сумбур. Я більш знаю зі слов мами і чоловіка, бо я вже була не дуже в собі. Я був у Києві, тому що в мене був проєкт, в мене була робота. Катя мала поїхати там покрапитись, і спілкувалися по інтернету. Все було добре. Потім якраз, оце ж коли вони на вихідні почалася температура висока, там, звичайно, хвилювався, але це моніторів. В понеділок Катя каже, що забрала швидка в лікарню. Ну, чесно кажучи, я навіть трошки видихнув, бо температура під 43 дні, яка збивається лише уколами, і закінчується дія препаратів, і починається знову температура, то це таке. І не зрозуміло що. І потім вони починають казати, що це не ковід, це взагалі не якийсь грип. І ввечері я приїхав додому і був на зв'язку з мамою. І от вона каже, що з печінкою погано, і там ще щось погано. І будуть їй ставити катетер, підключити цю яремну віну, бо багато треба буде препаратів вводити. А це робиться під седацією. Десь 10:30, здається, її повезли в реанімацію ставити цей катетер. 20 хвилин сказали. Дивлюсь, що вже, в принципі, десь вже 11:15. Я пишу: так, а що там, Катя? Вона каже: ще нема. 11:30, нема. 11:45, я кажу: так, що відбувається? І тут мама каже: щось мені страшно. І страшно, звичайно, стало і мені. І тут я починав, от тут я почав пригадувати всі молитви. І десь о 12:30 вона тільки написала мені слово «жива». Але от з того часу вона постійно вже була в реанімації. Тобто, чому лишили? Тому що не тримала сама тиск. Якраз тоді сказали, що це підозра на сепсіс. І мені мама сказала на третій день: приїжджай, бо можеш не встигнути. Я купив квиток до Одеси, приїхав, але вона була в такому напівсвідомому стані. Вона навіть не помітила, що я приїхав. І вона така була дуже дуже знервована і дивилася тільки на маму. От вона дивилася на маму, і не відриваючи погляд, от такими очима на мене так глянула: а да. А потім вона мене ще питала: що Валік? Не мене, а мама, а що Валік? А я поруч. Тобто так, воно це дуже непросто, непросто насправді. Наступного дня ми зранку, це коли в мене був це єдиний вихідний, ми приїхали, і наче було все нормально. Сказали, що там пішов набряк легені, але не внутрішній, а зовнішній. І вони зробили це якось там, відкачали це рідину. Вночі в неї була маска CPAP, яка під тиском змушує тебе глибоко вдихати. Тобто тобі насправді важко видихати, бо вона змушує тебе робити дуже глибокий вдих. І дуже погана була сатурація.
А потім вона починає просто, от дивиться на нас, а починає марити. Вона починає казати якісь такі речі. І, тобто, прийшов лікар, і він їй щось каже, вона слухає уважно, але потім починає говорити взагалі якусь нісенітницю. І причому на такому на серйозному, от, наче відповідає. От ми з тобою, да, діалог ведемо, але ти кажеш одне, а я взагалі відповідаю інше, не по темі і не. І це насправді, ох, це настільки лякає, що що я бачу, що і лікар так трошки. Ну, як потім нам сказали, щоб набряк пішов внутрішній легені, і тобто, взагалі немає вже кислорода, не насичується киснем всі клітини. От він каже: ну добре, ми зробимо ще вентиляцію легенів, але маскою СіПАП. І він каже: це дуже, ну, мало хто може це витримувати. Тому ми її зробимо під седацією. Вона буде спати. Вона буде спати зараз, точно до вечора. Можливо, ще й буде наступного дня теж спати. Бо я постійно був на телефоні і постійно мені був на зв'язку з мамою. От. І коли вона сказала, що зараз будуть вже робити операцію на руку, бо треба знайти джерело запалення. Через те, що відмовляють дуже багато органів один за одним. Вони не можуть повноцінно їх лікувати, бо дуже багато препаратів треба вводити. А так як вода не виходить, то треба їх все дозувати. Вони там займалися такою математикою, що, ну, я навіть боюся уявити. Ну, вони вирішували, що первісне, що другорядне, чого давати більше, чого давати менше. Ну, тобто, там була дуже складна математика. Вони там в консиліумі збирали. Потім мама написала, що розрізали руку, нічого не знайшли. Немає причини в руці, але інфекція загальна. Все, її не виводять, звісно. Тобто її там от все. Ну, а як лікувати? Нема причини, немає що лікувати. Лікують симптоми, причини немає. Ну і тут у мене повністю накрило, я вже все, чесно кажучи. Я думав, це кінець. Як я знаю зі слів, то дуже погані були аналізи. Тобто я перестала сама тримати тиск, почала відмовляти печінка, почався набряк серця, почався набряк легенів. Вони робили мені теж, я вже, мабуть, була без свідомості, робили пункцію, бо почала копичуватися рідина. Вони поставили мене на СіПАП, це така маска, яка проти твоєї волі насичує тебе кислородом. Я навіть цього не пам'ятаю. Тобто вони настільки мене седатували сильно, що в мене це все як сон, або взагалі нема спогадів про це. А коли перестав впоруватись цей СіПАП, то аналізи погіршились, тобто динаміка була негативна. Вони прийняли рішення вводити мене в медикаментозний сон і під'єднувати на ШВЛ, бо дихати самостійно я вже не могла. І так, сепсіс – така річ, яка шарашить по всьому організму, і тут не вгадаєш, органи просто починають потрохи відмовляти. Це звучить просто жахливо. Тобто, коли мені це казали, коли я прийшла до тями про те, що в мене був набряк серця і печінка теж, ну, просто відмовляла, ну, нирки, все. Тобто, я не рідину, багато рідини, ліки, які вони вводили, нирки не могли з цим впоруватись. Я просто раза два просто набрякла і була як губка. Лікарі провели якусь професійну дуже роботу, бо аналізи були такі, що якісь ліки не можна вводити, бо за низькі показники оці, а якісь ліки не можна, бо за високі оці. Тобто там насправді були консиліуми за консиліумами в цьому Одрексі, і вони думали постійно, що зі мною робити, а динаміка все була негативною. Отак. Тебе фактично повернули з того світу, Катрусю. Так, і коли це сталося, повернулася з того світу, я це дуже пов'язую через те, що я кажу про те, що в мене почався, сподіваюся, духовний шлях, що ця молитва, яка, коли Валік оголосив цей збір, це ж одразу люди почали і молитися. І ця от масова молитва, я думаю, і повернула насправді, бо там, коли це одні рідні, коли це країна, коли це не тільки країна, це мої прихильники із-за кордону і всі разом. Як я жартую, що в Небесної канцелярії вже втомилися від прізвища Тишкевич, знаєте? Скільки ти загалом перебувала у комі? Майже 3 дні.
3 дні, і потім на наступний день після того, як Валік оголосив збір, мої показники почали покращуватися. І вони прийняли рішення виводити мене з цієї коми. І от там в мене вже є більш-менш спогади, а це ж ця трубка, яка аж туди, і ти не можеш особливо рухатися, ти не можеш нічого сказати. Перше, що я пам'ятаю, що це теж така свідомість нечиста, це як у вісні, але я це пам'ятаю. Пам'ятаю, що зліва сидів Валік, справоруч сиділа моя мама, і Валік тримав мене за руку і казав: я знаю, як тобі неприємно, я знаю, як тобі зараз страшно, я знаю, як тобі важко, але я тут, я з тобою, ти сильна. І я просто дивилася на нього, взагалі нічого не розуміючи. Тобто це така розгубленість, і сказати ти нічого не можеш. Бо коли тебе виводять з коми, потрібен ще певний час, щоб вони послідкували, чи ти можеш тримати сама дихання, чи можна виймати цю трубку. І оця півгодини-години, поки ти в цьому стані, тільки завдяки Валіку, він просто так тримав мою увагу і казав: ти впораєшся, я знаю, як неприємно зараз, але ти можеш, я з тобою. Він мене прям зібрав. І потім мама вже розповідала, що коли він мене трохи заспокоїв, я подивилася на неї, на маму, і сказала, і жестами показала їй, що ти йдеш туди до лікаря, і хай вони виймають цю трубку. Ну, як могла, так і показала. І мама зрозуміла, побачила, що я розумію, про що я хочу, і сказала: все, я зрозуміла, я туди до лікаря виймати трубку, все. І далі мені, я пам'ятаю сам момент теж, як кінокадри якийсь, як це виймається звідти, який кашель іде, отак, це неприємна річ. Скажи, будь ласка, чи вдалося лікарям встановити, внаслідок чого стався сепсис? В мене в медичному заключенні написано, що я поступила з цим наслідком тромбофлебіту, і вони там щось висівали, чи як це називається, по крові теж, що це стафілокок, який потрапив у кров через катетер, через те, що погано обробили, тобто зі шкіри мікроб потрапив до крові. Чи будеш ти подавати до суду на лікарню, через яку стався власне цей сепсис, і через яку ти ледве не втратила своє життя? Ні, я не збираюся цього робити. Я поясню, чому. Можна, якби це була я пару років тому, можливо, я би так і робила. Але, по-перше, я зараз розумію, що це теж якийсь задум, я мала через це пройти, але в першу чергу я не хочу когось конкретного звинувачувати, бо я не думаю, що це проблема тієї і вина тієї медсестри, яка ставила мені катетер і погано обробила шкіру. Це проблема загалом наших стану, наших міських лікарень. Це про те, що про зарплатні цих медсестер, які не вмотивовані, можливо, робити роботу якісно. Це про нестачу фінансування і, можливо, нестачу тих антисептичних засобів. Я не хочу так сказати: от це вона, давайте її звільнимо, чи якось мати претензії до свого минулого психотерапевта так само, тому що вона дуже гарний лікар, і я в неї, вона зробила мені багато добра. Я впевнена, що там була проведена певна робота з персоналом з цього приводу. Я в цьому впевнена. Тобто надалі я можу бути спокійна, що це не повториться, бо я знаю її, вона дуже сильна, дуже сувора, коли треба з підлеглими. То зараз просто який в мене має бути мотив? Закрити цю лікарню? Ні. Тому що я була там 3 дні, мені вистачило того, що я побачила, з ким я поспілкувалася, я бачу, які дівчата там лежать. Вони не від гарного настрою там лежать, і тому що їм так хочеться. Це досить суттєві психічні розлади, важкі, це шизофренія, це біполярні розлади. І хтось там лежить, можливо, пожиттєво. Це для когось остання надія, бо я навіть чула, що когось не хочуть забирати родичі, і вони там просто перебувають, і моя лікар їх не буде виженати, і вона не про гроші, вона там не тому, що, тобто там немає грошей, це в людини така місія, вона дає там притулок в цій лікарні деяким людям, і що, я зараз буду в них це відбирати через те, що зі мною таке сталося? Ні, я не буду.
Ти кажеш про те, що я знаю, вірніше, я впевнена, що робота була проведена з медперсоналом, а виходив хтось на зв'язок взагалі після того, як ти вже вийшла з коми, із лікарів з цієї психіатричної лікарні? Твоя психотерапевт, ти сказала, минула. Тобто, чи правильно я розумію, що ви розірвали з нею уже ваші відносини як лікар-пацієнт? Так, ми розірвали відносини. Вона приїжджала в лікарню, коли я тоді тільки потрапила. Вона була там, вона приїжджала двічі. Вона надіслала мені квіти, коли я вже була не в реанімації, а в палаті. І я потім приїжджала до неї. Ми спілкувалися вже, коли мене виписали. І в нас дуже теплі відносини склалися, дружні і теплі. І саме через те вона каже: Катя, я так за тебе молилася, я так плакала, я так боялася. І взагалі ти зараз мені вже як рідна, і я не можу тобі далі вести тебе як пацієнта. Мені самі треба на супервізію проробляти це. Бо каже, я зараз до тебе так ставлюся, що мені, окрім чаю з ромашкою, тобі не хочеться нічого призначати, оцих там транквілізаторів, все те, що в будь-якому разі шкодить. Тому так, я не якась зла, помслива дівчина, яка буде це робити. Те, що вона там сказала їм і дала прочухону, я впевнена. А те, що в медсестер за 6 тисяч гривень нема мотивації там робити це на 100%, ну це теж наші реалії. І це проблема, я ж кажу, будь-якої міської лікарні. А що казати про села, я взагалі не вчу, якщо це в Одесі. Катю, задам тобі ще кілька запитань. Скільки в цілому ти пробула в реанімації після того, як вийшла з коми вже? А мене одразу, мені здається, в той самий день або на наступний. Мені здається, що ввечері, вночі того самого дня, як мене вивели з коми, і зняли трубку, перевели до палати. Але це була не звичайна палата, це була палата з реанімаційним постом. Тобто зі мною постійно ночував лікар-реаніматолог. Я була під'єднана до цих всіх пікалок. От тут всі стояли всі ці датчики, вони це моніторили, якісь маніпуляції робили вночі. Загалом так і було, поки я там лежала. Через те, що був набряк серця, вони дуже переживали і постійно робили мені кардіограму. Через те, що було втручання в руку і три великі рани були, вони поставили таку штуку, яка називається ВАК. Воно як спресовує всю рану, і вона потрохи, це такий апарат, тобто він виглядає як такий прямокутничок, і від нього такі трубочки йдуть. І от я була під'єднана, як з валізкою постійно ходила, його наскільки могла піднімала, чи носили оці лікарі-реаніматологи. До речі, теж маю сказати, що це неймовірно було побачити, як молоді люди, тобто ті, хто зі мною ночували, це було 21 рік, 22, 23 роки. Тобто це вони молодші за мене набагато, це діти, але це реаніматологи, які рятують життя. А я була під таким теж враженням. От, то зі мною в палаті постійно хтось ночував, знаходився, бо ну, Одрекс гарна клініка, їм було важливо випустити мене здоровою, тому вони дуже дбайливо ставилися до мого стану. Зараз для всіх глядачів це не на правах реклами, тому що реально в цій клініці Катю врятували, тому вона зараз так ділиться власними переживаннями. На початку розмови ти заговорила за операцію, що в тебе там лишилися страшні шрами. Розкажи, будь ласка, я так розумію, що в цій клініці відбулися операційні втручання. Що саме було проведено? Я не назву, як ця операція називалась, але вони розрізали кість, розрізали ось тут і ось тут, щоб перевірити, чи немає якогось некрозу всередині. Тобто, бо рука виглядала жахливо. Треба розуміти, що от ми вчора перед інтерв'ю повернулися до тієї теми з Валіком. Він каже, чесно кажучи, я думав, що ми втратимо руку, каже, бо вона виглядала як нога, тобто разів в 5 вона збільшилася вже на той момент. І тому було вирішено, що якщо там є якесь запалення, щоб і насправді, після того, як вони вскрили руку, вона почала здуватися. Тобто, ми так і не знаємо, що вони нічого не знайшли. Тобто ніякої некрозу нема. Зараз моя маленька ручка так з наслідками, але все добре. Чи правильно я зараз розумію, поправ мене, якщо я не права, що причину сепсису так і не встановили? Ох.
Гарне питання. Так, буває, що причини запалення не знаходиться, але версія і те, що ми бачили об'єктивно, да, те, що з рукою відбувалося, і коли вона почала червоніти, то тут зрозуміло, що причина рука, але от причина запалення, як це називається, ні, вона не встановлена, але встановлений оцей стафілококк, який потрапив зі шкіри. Коли тебе виписали? Через скільки днів? Я провела в палаті з реанімаційним постом ще 8 днів, мені здається, і мене виписали. Я вже дуже хотіла звідти збігти. Вони всі чудові, але це є лікарня, це є певне обмеження. Я була на такому, знаєте, адреналіні, що все, я вже здорова, все нормально. Бо дуже багато неприємних моментів довелося пережити в перші особливо дні після реанімації, бо ти зовсім слабкий і багато речей ти не можеш робити саме, тобі потрібна допомога, допомога медсестри, і ну, це мені, як я сказала, в мене болить моє его. Знаєте, коли ти якісь речі не можеш робити, і тому я хотіла вже збігти, коли вже зрозуміла, що я можу сама вставати. Коли мені вже зняли цю валізку, цей вак з руки, я вже пищала, що відпустіть мене додому. І мене відпустили, і цей адреналін спав. І звісно, що я думала, все, в мене є енергія. Виявилось, що ні, що ну є багато ще наслідків. Тобто, коли органи в такому стані, вони ще відновлюються не за тиждень. І досі маю тахікардію, тобто підвищений пульс, скажімо так, мінімум 100 в мене пульс, а також 130. І ми ще це моніторимо, воно може ще бути, але якщо не буде приходити, то з цим теж щось треба робити. Я п'ю дуже коштовні ліки для печінки, для відновлення, і мені ще пити це 3 місяці. Тобто сил ще не так багато, як було раніше, і це все на мою голову, на жаль. Скільки було витрачено на лікування з того періоду, як ви вирішили оголосити про загальний збір? На той час вже було близько 350 тисяч гривень. Я бачила, що менше ніж за добу вдалося закрити банку. Скільки грошей зібрали в загальному? Скільки витратили на лікування і скільки ще лишилося зараз на процес реабілітації, який відбувається вдома? В той день вже близько до вечора вже було десь 800 тисяч. Чесно кажучи, я вже хотів тоді закривати вже банку. Вранці, коли я побачив, що там вже десь приблизно 1 200 000, то вже ну фінансове вже питання було ну закрито вже, то я і закрив банку, бо треба було вже йти сплачувати ще один транш. Скільки ви витратили на лікування в лікарні? Загалом десь вийшло 500 000. Ну, тобто, фактично, у вас ще залишилось 700 тисяч, які зараз йдуть на реабілітацію Каті. Да, ну вже трохи менше, тому що дещо ми вже витратили на процес реабілітації, але загалом от така сума. Ти зараз перебуваєш у Києві, у вашому домі. Як тебе взагалі лікарі відпустили? Тобто, чи є людина, до якої ти їздиш у разі чого на огляд, можливо? Хто тебе веде зараз? Взагалі, що відбувається у процесі реабілітації вже як такої вдома? Просто хто не зрозумів, все лікування, яке відбувалося, це відбувалося в твоїй рідній Одесі. Зараз ти перебуваєш у Києві. Тобто відстань чимала. Одразу, коли потрібно, не доїдеш так швидко до лікарні. Ну, по-перше, в мене мама лікар, і я постійно з нею на зв'язку. По-друге, мене відпускали, мені дали тут людину в Києві, до кого я їздила на перев'язки. А зараз перев'язок вже рука не потребує, тобто просто мені прописали креми, якими я користуюсь. Зараз буду ходити на мікротокі, які мають теж допомогти цьому всьому загоїтись швидше і не виглядати так, як воно виглядає зараз. А насправді такое, щоб мені треба було щось таке станеться жахливо, і я маю, ну, тобто, звісно, тут теж багато лікарень, але я здаю аналізи, вони мені все прописали, написали величезний лист. Раз там на 2 тижні треба здавати, те перевіряти, пити, кров. Ну, в мене зараз позитивна динаміка, тому ну, нема проблеми, що я в Києві. Я вдома. Гуляю іноді, бо це теж важливо, бо після навіть
трьох днів в комі, але я ще довго лежала в лікарні, то тіло, я перші рази, коли трошки пройшлася, то думаю, ого, аж під колінками тягне це все, думаю, ого собі. Ні, зараз вже все набагато краще, то ми на телефонному режимі, в мене є контакт мого судинного хірурга, але рука вже виглядає добре, тому ми навіть більше тижня вже не списувались. Моя терапевт теж в доступі в телефонному, тож все ок. Катрусю, що зараз відбувається, окрім після реабілітаційного періоду, мабуть, так правильніше назвати, що відбувається з головними болями? Треба сказати, що я з коми, коли як тільки я вийшла з коми, то в мене з'явилася шалена тривожність, просто така, якої в мене в житті не було. Тобто тривожність на якомусь теж біохімічному рівні, я не могла пояснити, що саме, але це дуже неприємне відчуття. Якщо хтось колись переживав панічну атаку чи тривожний розлад має, то зрозуміє, наскільки це неприємно. І це було на максимальному, якісь на 100% рівні. Воно шарашило так, що я просто вила, не переставаючи. Тобто я не могла це стримати, і я просто вила. І вони мені тоді викликали психіатра, з яким співпрацює Одрекс, і вона призначила лікування, і буквально там за день воно оцю жахливу цей напад вони затушили. Але загалом тривожність досі є. Я п'ю ці ліки проти цього. І через 2 тижні повернулися головні болі. На жаль, бо знаєте, я думала те, що це як був такий перезапуск комп'ютера. Я відчувала себе такою птахом Феніксом, який щось відпрацював там на тонкому плані, не знаю, якусь негативну карму, і вже це тепер мене не стосується, це не про мене. Тому коли воно почало повертатися, ну, ми з Валіком в якийсь час нас опустилися руки, якщо чесно, бо тоді навіщо це все було? Тобто я так собі все розклала, божественний задум і все таке інше. Важко було, але як ми своїми людськими мізками можемо осягнути Божий замисел? Він точно є, я в цьому впевнена. Просто мені хотілося його розкласти так. От, але ні, повернулась і є і тривожність, і головні болі. Я працюю зараз з психологом. Я ходжу до остеопата, з яким я почала працювати ще до цього всього. Я нещодавно робила таку маніпуляцію, яка називається РАНК. Це дуже рідка штука, це коли по тригерних точках шиї та хребта вколюється на глибину цих тригерних точок анальгін. І це за рахунок того, що анальгін сам по собі дуже болючий укол, а ще й по тригерним точках, то це як теж ефект клін-кліном. І мало була можливість, що воно виб'є. Я пробувала, це знаєте, мені і так багато болю в житті, і всі маніпуляції, які начебто можуть вести до одужання, вони теж чомусь болючі. Але, на жаль, не допомогло. А чому я на це пішла? Бо в мене є досвід, що коли почалася повномасштабна війна, 2 тижні не боліла голова. Так? Тобто це була зміна домінанти якби для мого організму. Тобто домінанти на виживання, і голова працює коректно. А зараз кома, домінанти на виживання всього організму, голова працює коректно. Потім отак. Тому я думала, оцей клін кліном, зараз ми там всі ці нейрони розворушимо і все буде добре. Але це було боляче, але не так, як війна і кома. Тому я кажу, мій психолог, ти ж не можеш постійно відчувати себе за мить до смерті, щоб голова не боліла. Тобто це не вихід, тому так не можна прожити життя, треба шукати щось інше. І щось інше, я от читаю, що багато хто радить завагітніти. До речі, я хотіла тебе запитати, не знала, як коректно поставити це запитання. Я не знаю, чи ти читала ту кількість порад під нашим інтерв'ю рік назад, але дуже-дуже багато жінок писали, що переживали подібні головні болі, але коли народили дитину, у них як рукою їх зняло. Чи ви думали про це з Валентином? Звісно, що ми думали, ми дуже давно вже хочемо дитину, але ж через те, що я постійно сиджу на препаратах, ми цього не робимо. І деякі спеціалісти вважають, що це дійсно шанс на одужання, але в відсотковому відношенні це 20% що спрацює, а 80% що це ще погіршить ситуацію, бо дуже
ну, ми ж не викреслюємо післяпологову депресію, так, і взагалі ментальний стан в багатьох жінок погіршується. Якщо ми говоримо про психосоматику, тобто це ризиковано. Насправді зараз у мене залишаються два виходи: або електрошокова терапія, і це тоді можна вийти розмову відсталою чи взагалі не розмовляти. Тобто це підсмажити, грубо кажучи, мізки, і я це залишаю на якийсь дуже крайній, да, вихід, або спробувати вагітність, але теж чи маю я право пробувати вагітність, а якщо ні, і тоді що? А мені вже не можна буде приймати те, чим я хоч трошки це пригнічую, так? Тобто я буду шкодити дитині, я так не зможу. Аліно, насправді, ну, жесть. Я от скажу, що це жесть, але просто намагатись приймати, що це отак, і якщо мені цей Бог дав ці іспити, значить, в мене достатньо сил це пройти, і в мене є, ну, найкращий чоловік у світі, це правда, який підтримує мене постійно 24 на 7. В мене є така сама мама, яка завжди каже: ми з тобою до останнього, ми впораємось. Ну, для того, щоб це пройти, мені дали найкращих людей, і я це бачу. Я спираюся на них, коли я зовсім розклеюся, я знаю, що є кому мене обійняти. Я не потребую, перестань вже очі на мокрому місці. Я не потребую ніякої жалісті. Якщо маєте змогу згадати мене в молитві і побажати мені одужання, я буду дуже вдячна. Але не жалійте мене, бо жалість до цього теж як впливає на вторинні вигіди від хвороби. А я себе почуваю не ок. Я хочу, щоб ми зустрічалися з тобою наступного разу і говорили про мій новий проєкт. Нехай це буде класний серіал український або якийсь інший творчий проєкт. Бо, блін, мене вже знають як якусь важку хвору Катерину Тушкевич в цьому гуглі, і мене це геть не влаштовує. Я хочу, щоб ми говорили не про це. Я українська акторка, я творча особистість, і давайте про це. Я вірю, що все буде добре. Я, коли тебе слухаю, я вірю взагалі у все, що буде добре, що ми скоро переможемо обов'язково цих, не можна називати, на жаль, через нові алгоритми Ютубу. І взагалі Україна розквітне, українське кіно розквітне, і ми реально будемо збиратися частіше не по сумним приводам, а тільки по радісним, крутим, які мотивують. І ти така велика молодчина, от реально. Ти правда сказала, я вже прямо, у мене все всередині, знаєш, такий комок до горла, ти така, так, да. Ти більше мотивуєш зараз, я впевнена, всіх нас, хто дивиться це інтерв'ю, ніж все, що відбувається навколо. Я тобі за це окремо дякую. Але закінчуючи період реабілітації, тут один із твоїх прихильників поставив запитання, що ти мала їхати в нейроцентр у Данію. Чи збираєтесь зараз взагалі, які в тебе плани? Тому що звучала від тебе теза, коли ми проговорювали, що можливо буде націлене твоє лікування на Європу. На Балі не вийшло. Зараз будете шукати там спасіння. А, так, я тоді дуже зацікавилась цим центром. Ми з ним активно листувалися. Я планувала туди їхати, але в той же час я була в контакті з дуже відомим в Україні нейрохірургом, який мав досвід роботи і в Америці, і в Європі. І він сказав мені, що знає центр, і його пацієнт туди звертався з приводу якраз головних болей. І я ж така, і що? І він каже, що йому призначили от такий самий антидепресант, який я і приймала 8 років. Тобто, і плюс в чому загвоздка? Тому що Європа працює виключно по протоколам, так? Тобто ти маєш, наприклад, 3 місяці приймати оці ліки, і тоді тільки робиться висновок, щоб вони не допомогли. Потім повільна відміна цих ліків, тобто це шлях довжиною в роки. І йому порадили те, що я вже приймала. В нас ще є якась трошки, можна знайти лікарів, які динамічно це роблять. Тобто, це теж, звісно, що вони не відміняють різко, ми якийсь час дивимось, але це все зменшується у проміжки часу. Тому, якщо я поїду в Європу, то це, скоріш за все, якщо я. Ну, ми шукаємо, якщо я знайду прям лікаря, в якого повірю на 100%, я вже просто стільки разів вірила в лікарів, я така, що я дуже. Я захоплююся людьми і починаю вау. І вони теж хороші люди і досвідчені лікарі, і хочуть допомогти, але, ну, на жаль, дуже багато потім відмовляються і не можуть допомогти. Я стільки разів просто це бачила в очах, що, ну, вони випробували все,
і на жаль. Тож, якщо я знову загорюся чимось, а моя віра це основне, тобто я маю вірити на 100%, і це вже майже перемога. То ми поїдемо. Але ці протоколи мене це хвилює, бо я нетерпляче. Мені болить, і я хочу результат вже на зараз, вже на вчора, вже на рік тому. А там я не зможу допроситися, щоб ми трошки пришвидшили цей процес. Отак. Тому. Я тебе прекрасно розумію. Ти знаєш, одне з найдивніших запитань, яке чомусь сипалося, мабуть, люди перечитали казок і якихось романів, але чи бачила Катя під час коми те саме світло в кінці тунелю, про який всі пишуть? Аліно, чому казок? Я насправді дуже шкодую, що я не бачила, або бачила і не пам'ятаю, тому що в мене в цьому році з'явився мій гуру, і я сподівалася побачити його там. Але я, можливо, через цю седацію, яка постійно була, але я не пам'ятаю нічого. Багато хто питає. Можливо, що воно ще дійде, знаєш, якісь спогади вони підтягнуться, бо ні, не пам'ятаю нічого, я б хотіла щось розказати таке, на жаль. Якщо загалом зараз підводити висновок під нашою сьогоднішньою розмовою, я бачу перед собою усміхнену, змотивовану людину, яка вірить в краще, яка налаштована йти гартувати кіноіндустрію. До речі, що зараз відбувається в серіалах у твоїй роботі? Чи є пропозиції? Я сказала своєму агентові, що поки що я не можу працювати. Це я зараз зібралася, розумієш? Я оце вмію вводити в оману, що я така нафарбувалася, гей-гей. Мене чоловік і мама бачать в інших станах, але я розумію, що якщо працювати, то це треба довго бути в цьому зібраному. А я, на жаль, не можу дати гарантії, що я зможу. Тому якщо входити в знімальний процес, а потім зривати зміни, тому що в мене сталася істерика, бо я втомилась від цього відчуття, я цього не хочу. У мене був такий досвід на одному серіалі. Я мала грати фітнес-тренерку, тому я була без пігулок через те, що мала бути худенькою. І в мене боліла голова. І в мене сталося один раз, що я не витримала і в вагончику просто ридала і. Ну і всі чекали, поки я заспокоюсь, грубо кажучи. Я не хочу підводити команду, підводити продюсерів, колег, тому наразі я не працюю. Працюю Валя. Але моє запитання було з приводу того, як ти себе на даний момент почуваєш? У мене була перерва оці 2 тижні після коми, коли голова не боліла. Я себе щодня, щосекундно, щохвилинно мотивую тим, що вона може працювати коректно. Нам тільки залишилося віднайти цей шлях. Я його шукаю. Шукаю кожен день щось нове. Ми не зупиняємось. І важко, але я згадую про ту перерву, і так вона не була ідеальною, бо це не був спокій чи щастя через цю тривожність, яка шкалила. Але все одно, я налаштовуюсь на краще. Я вірю і практикую, і шукаю далі. Тому почуваю я себе недобре. Але вміло це приховую. Так, вона молодець, тому вона дуже швидко почала відновлювати. Це так, вона коли насправді вона хотіла збігти з тієї лікарні вже так швидко, і вона так почала, наче вже все, я вже себе добре почуваю. Давайте тільки, будь ласка, з лікарні мене виписуйте, я вже хочу додому. Насправді всі вже дуже хотіли додому, бо лікарня це така маленька в'язниця, попри всі умови, але ну реально дуже хотілося вже додому їхати. Ну вона молодець, вона тримається. Вона якось ці роки вона навчилася себе внутрішньо якось витягати. Хто із колег тебе найбільше підтримав? Я бачила величезну кількість, відгукнулися майже всі, або й всі, на кого я підписана, але з ким ти вже особисто виходила на зв'язок після того, як вже вдома опинилася в більш-менш нормальному стані для спілкування? В першу чергу, звісно, це Зайцева Ліза, через те, що це моя найкраща подруга, але зараз вже підтягнулася і Даша Легейда, ми ось плануємо, що вона до мене заїде, чи ми десь зустрінемось. І також акторка Мальвіна Селійчук та Марина Діканєнка. Ми з ними ще з «Безсмертника», ще з
дев'ятирічної давнини з площадки з майданчику дружимо. Та багато насправді хто. Віка Літвиненко, тобто, ну, всі акторська спільнота вже всі дуже раді. Владушка Марчак, тобто, всі написали, всі дуже хвилювалися, всі написали: не лякай нас так більше. Я кажу: вибачайте, сама злякалась. Я тобі дуже вдячна, що ти відгукнулася, що ти привела себе в такий неймовірно вродливий стан зовнішній, виглядаєш неперевершено, це правда, що ти тримаєшся, що ти вселяєш віру для всіх, хто буде дивитися це інтерв'ю, тому що я помоніторила сьогодні, коли ж ми збирали гроші, коли ти була в комі, це було тільки місяць назад, і насправді це так мало часу від того моменту пройшло. Але твій приклад, це, знаєш, приклад, що все буде добре і навіть краще, ніж ми собі гадаємо, попри все, що відбувається навколо. Головне – не здаватися ніколи. Дякую тобі. Я ще теж хотіла від себе сказати, бо дуже багато насправді дівчат пишуть мені зі схожою проблемою, в кого болить голова, і дуже часто, і сильно, в когось постійно, як в мене, і... Я розумію, що це мій висновок з власного досвіду. Треба перестати з цим боротися і якби прийняти, але це не означає, що в це треба впасти і не шукати виходу. Тобто виход треба шукати, але з іншого стану. Не зі стану боротьби і такого агресивного, знаєш, але продовжувати, бо інколи пишуть, що все, ми не маємо сил, ми просто з цим от живемо і не живемо, бо ти не живеш. От, і я б хотіла побажати кожному, хто має схожу проблему, віднайти той вихід, того лікаря або нетрадиційну медицину, той спосіб, який вас врятує, бо він точно є. Якщо Бог дав це, то дасть і вихід з цього. Я в це вірю, і вірте ви. І я в це дуже-дуже-дуже сильно вірю. Підпишіться, будь ласка, на інстаграм-сторінку нову Каті. Даю величезним графіку внизу, в описі даю посилання, тому що знаю, наскільки це важливо. У мене не так швидко також набирається кількість підписників, яка була на попередньому аккаунті, який також назавжди заблокований. Але хай це буде найбільшою нашою бідою в сьогоднішньому світі. І якщо ви добули до цього моменту, поставте вподобайку, підтримку. Це надто допомагає просуванню цього інтерв'ю для інших глядачів тут на Ютубі. Пишіть коментарі, тому що кожен коментар також допомагає просуванню цього інтерв'ю для інших глядачів. Підписуйтесь на канал, тому що я впевнена, що ми ще не раз зустрінемося з Катею і Валентином у мене на YouTube-каналі. Я тобі дуже дякую, бережи себе, я тебе обіймаю отак міцно-міцно через екрани і чекаю, коли в тебе стабілізується стан і ми з тобою зустрінемося наживо, на кавусю, на чай, просто на водичку. Домовились. Дуже дякую тобі. Обіймаю.